У Хмельницькому відзначили Дні Японії. У сквері імені Шевченка розповідали і показували все про цінності культури країни ранішнього сонця. Я пройшов на площі, де проходяться фестиваль. Я відразу відчував, що це маленький куточок Японії. Тобто, одним словом, дуже гарно організовано. Я думаю, що рівень організації дуже високий, і з приємністю побачив, як люди в Хмельницькому зацікавлені нашою культурою. Найбільша увага була прикута до традиційного одягу. Останнім часом стало популярніше носити традиційний одяг, особливо влітку. Це називається юката, це легке кімоно літнього періоду. І, наприклад, є, якщо є, наприклад, сьогоднішній фестиваль літній, як в Японії буває фестивалі фейерверку, то молоді жінки та чоловіки носять таке легке кімоно, що називається юката. І це якраз я спостерігаю за ситуацією в Україні. Останнім часом в Києві часто зустрічаю молодих людей. Не тільки молодих, але взагалі носять традиційні українські вишиванки. І такі тенденції у нас в Японії теж можна спостерігати. Експозиція має назву «Під сузір'ям калини і сакури». Організатори поєднали традиційне японське вбрання і традиційний український костюм. З 1998 року кімоно вважається японським національним костюмом. І, власне, тут представлено 7 кімоно. Кімоно, які використовуються переважно жінками. Чоловічих тут немає. Ми можемо ознайомитися тільки завдяки інтер'єрним лялькам, які у нас розміщені в центрі цієї зали, побачити, яке чоловіче кімоно. Воно, власне, по крою вони майже не відрізняються. Єдине, що жіноче кімоно складається з 12 частин, а чоловіче – з 5. Так само використовуються замість гудзиків, різних засібок, кнопочок, те, що є в нашому одязі. Там використовуються різні шнурки, різні якісь такі жгутики для того, щоб все зробити. А ще найголовніше, що використовується в японському кімоно, це, звичайно, пояс, який називається обі. Обі бувають різними, бувають дуже широкими, ширина десь до 30 і більше сантиметрів, а довжина до 4,5 метрів. І цей пояс треба обов'язковим чином пов'язувати, зав'язувати і фіксувати. Окрім одягу, на виставці експонується 7 японських ляльок. Це ляльки дітей, з якими дітки можуть бавитись. А чому така назва? Тому що в 18 столітті лялька називалась Ямото. Але потім їй надали рис актора театру Кабукі, який був дуже популярним, виконуючи жіночі ролі. І з того моменту лялечку стали називати Ічімацу. Вона надзвичайно цікава в тому сенсі, що в неї рухаються ручки, ніжки, вона може стояти, вона може сидіти, і тому діткам надзвичайно гарно з ними бавитись. А інші 5 лялек, які тут є, це так звані інтер'єрні, тому що є культова, є ігрова і є споглядальна лялька. І от, власне, це споглядальні або інтер'єрні лялечки, які покликані давати естетичне задоволення при спогляданні на них. До колекції входять ще 5 масок, які використовують в японському театрі. Маски, які представляють традиційний театр японський «но»,
який зародився ще в 14 столітті, і, власне, він і досі продовжує ту традицію, де у формі такій музично-танцювальній передаю надзвичайно цікаві сюжети, які тягнуться ось уже кілька століть, не змінюючись. І ці маски, от, власне, вони у нас тут розташовані на мольбертах, вони такої самої величини, які вони тут є. Їх роблять з дерева, з пап'є-маше, зі шкіри, а тут вони керамічні. Вони розписані, є, так би мовити, спеціальні типи масок, які використовує актор під час вистави. За всю виставу він може змінити дві маски. І саме, власне, глядач повинен зрозуміти, яка личина насправжня і який герой перед нами, чи в одній масці, чи в іншій. Гості були в захопленні. Ну, я вперше раз на такій виставці, мені дуже подобається. Мені сподобається сама японська культура. І мені дуже цікаво, я з нетерпінням чекала виставки. Напевно, вже рік так сподобалась культура, почала читати, знавати нове. Я недавно почала захоплюватися культурою, мене познайомили друзі. Я почала з манги, з їх поезії і з аніме. Мені сподобалось кімоно, але мені здається, це дуже легка і дуже красива одежа. І ну, зараз, коли багато чого сучасного є, і тут така древня, можна така старовинна культура, то це дуже класно для суспільства дізнаватися. Так заворажує, я так хвилююся. Дуже цікава виставка, тому що це Японія, трошки екзотика для нас. І взагалі Японія була ізольована від цього світу, ну, достатньо довго. Ось. І, ну, мені дуже сподобалося кімоно, сам одяг. Дуже цікава техніка виконання, також маски дуже красиві. Ну і взагалі культуру, подивитись культуру іншу, дуже цікаво. Гостям фестивалю представили й бойові мистецтва – дзюдо, кіокушинкай, карате та карате-до. А мистецтву чаювання навчали майстри Київського україно-японського центру. Діна, майбутня мама, учасниця чайної церемонії, каже, що раніше такого напою не вживала. Відчуття незвичайні. Чай дуже смачний, дуже густий, відрізняється від нашого. Хоча я розумію, що це був легкий варіант чаю, коли чай був рідкіший, не для медитації. Але дійсно під такий чай от хочеться сісти, спокійно посидіти, розслабитись, змедитувати, подумати про щось своє приємне. Ну так, як розслабляє. Дуже гарно. А смак залишається надовго. Трошечки легкий, солодкий і з невеличкою терпкістю. Так. Як довго він зберігає? Дуже довго, тому що після того, як я скуштувала чай, пройшло вже хвилин 15, а відчуття чаю досі є, що ніби от я тільки свіжого випила. Дівчата, які приїхали з Києва, дуже гарно все показали, доступно розповіли, зацікавили. Бої на бамбукових мечах до Хмельницького привезли майстри Київської федерації кендо. Дуже сподобалися виступи і каратистів, це і майстри з Хмельницького, так і гості з Києва ось сьогодні на мечах. І дуже сподобалося от кіошинкай і карате на початку виступів, карате до. Дуже гарні виступи і юнацькі, і дорослих дітей. Це говорить те, що культура Японії у нас в нашому Хмельницькому вже розвивається. Нам було дуже цікаво побачити японський стиль фехтування на мечах, бой на мечах. Для нас це було таким відкриттям, тому що рідко можна в Хмельницькому побачити такі цікаві зрелища. Потримати в руках бамбуковий меч і отримати кілька уроків виявили бажання представники сильної статі. Частували японським супом. Супрамен – це японська страва, вона є в 4 інтерпретаціях – на рибному бульйоні, на овочевому, на свиному і на гав'яжому. В нашому випадку це гав'яжий бульйон з додаванням імбірю і червоного остроперцю. Він є пікантним, але не за рахунок червоного перцю, а за рахунок імбіря. Тобто він печений недовго, простими словами. Також туди входять свині ребра, яєчна локшина, рамен, шпинат, кінза.
і жарені грибочки. Самі інгредієнти, такі як шпинат, кінза і лапша, заливають гарячим бульйоном. Далі урок танців. Спочатку танцюють самі майстри, а потім майстер-клас для бажаючих. Навчатись танцювальним рухам виявили бажання чимало охочих. Музика сходу особлива, надто мелодійна. Танцювали до пізнього вечора. Абсолютно всі без винятку – і малеча, і юнацтво, і дорослі. Панда і суки із родиною також долучились до танців. Побачили, що танцюють, теж вирішили потанцювати. Дуже сподобалося. Звісно, важко, але ми старалися. Це японські танці, нам так сподобались вони. Особливо перший. Да. І потім знову. Мені перший танець. Так, і ви всі рухи запам'ятали? Да. Дні Японії у Хмельницькому завершились переглядом фільму. Вражень безліч.